21 серпня на базі стадіону імені Гагаріна стартував чемпіонат області з важкої атлетики між дівчатами та хлопцями у трьох вагових категоріях. У зв'язку з карантином змагання кілька разів переносили. За словами головного судді Дмитра Шолаха, на змагання приїхали спортсмени з Чернігова, Бобровиці та Ніжину. Подготовка шла от на протяжении всего лета, как вышли с карантина, было разрешено заниматься, все тренировались. Готовимся к чемпионату Украины до 17 лет, который пройдет через месяц. Ольга Коробка, відома важкоатлетка, теж приїхала на змагання разом із своїми вихованцями. Вона також долучилася до суддівства. Багато спортсменів, які немає в Чернігові, які повід'їжджали, які бояться, яких батьки не пускають. Тому не мали в повному обсязі проводити тренування так, як має бути, але на більш належному рівні, який має бути виступати. Учасники змагалися у двох видах – це ривок і поштовх. Розпочали з 10-15 кілограмів і далі йшли до максимального результату. У кожного він був свій. Будемо на результат працювати. Вже займаюся 3 роки, вага вже невелика – 35 кілограмів, але далі більше. Будемо займатися. Хвилювалася. То, що я подивилася на дівчат, у мене такі конкуренти були. Так я думаю, що у мене буде якесь призове місце. Переможці області з важкої атлетики будуть представляти Чернігівщину на чемпіонаті України в різних вагових категоріях.